вечір усім глядачам. Рада знову вітати вас на телеканалі «Київ». Ми дякуємо вам за довіру і за вашу участь у наших програмах, адже тут, у студії, щодня ми аналізуємо важливі та актуальні теми, і нам дуже важливо чути і вашу позицію. У першому сьогоднішньому ефірі ми здебільшого будемо говорити про майбутнє бізнесу, податки та роботу парламенту. В гостях у нас народний депутат від «Свободи», член Комітету з питань податкової та митної політики Михайло Головко. Добрий вам вечір. Доброго вечора. Глядачам нагадаю, телефон 223-09-71, він уже починає свою роботу. Будь ласка, телефонуйте, маємо трохи більше, як півгодини, для того, щоб вас почути. Михайле, якщо дозволите, я почну нашу сьогоднішню розмову із народного гумору, от свіженьке, сьогоднішнє. От кажуть, що щойно надійшла інформація про замінування парламенту, пів України молилося, щоб це був нехибний дзвінок. Жарти, звісно, жартами, але, як то кажуть, в кожному жарті є і доля жарту. Дуже низький рівень довіри українців до парламенту. Чому це не хвилює самих народних обранців? Я хочу сказати, що вони, не думаю, в більшості народні депутати і взагалі як від коаліції, тому що все ж таки парламент, якби не було, він складався із коаліції 302 депутат. Ну, зараз там трошки менше з виходом фракції радикальної. Але атмосфера така, що вони там надовго, що їх нічого не турбує. Все, що відбувається, то хай відбувається поза стінами парламенту. Люди там не мають за що жити, ну це якось виживуть і так далі. Тобто, в принципі, вони це все пропускають так крізь пальці. І то, можливо, через це от ставлення людей, що вони очікували, що новий парламент прийде після революції, так, який там прийдуть комбати, так, наб'ють морди всім регіоналам, замість того почали бити там старих, старших жіночок там пляшками по голові і так далі. Тобто люди побачили, що абсолютно, перепрошую, говорили одне до Майдану, так, а після виборів, коли їх обрали, вони діють абсолютно по-іншому. І тому така глибока зневіра і розчарування. І недовіра десь до парламентаризму в цілому. По-перше, ми бачимо банальне порушування регламенту, конституції, законів України, які не дотримуються. Депутати нічим попереднє скликання, верніше, від сьогоднішнього не відрізняється. Аналогічно, знову, кнопкодавство з тим, що ми боролися ще попередніми скликанні, прогульщики, як були, так і є. І оце безвідповідальність, вона породжує таку, знаєте, зневіру в людей. Тому, в принципі, от ті заяви, що ви казали, що там замінували парламент, дай Бог, що було правда, ніби люди хотіли. Це якби сарказм такий з іронією, що зрозуміло. Люди не люблять владу. І, в принципі, правильно. А за що її любити? Якщо в кишені пусті, нема за що хліба купити, молока, ні ліків, в принципі, тарифи оплатити неможливо. Звісно, за що тут цю владу любити? До речі, з цього приводу ми якраз от вже сьогоднішнього дня розпочали збір підписів за відставку уряду Яценюка. Наша група депутатів «Свободи» підписала за цією постановою, то потрібно 150 підписів, і ми зараз збираємо, подивимось, чи депутати підпишуться, і чи ми їх зареєструємо і проголосують за відставку уряду. Це раз. Щодо цього замінування, то я вам хочу сказати, що це реальна банальна провокація з метою там відволікти увагу, можливо, від голосування, можливо, ще щось там. Бо мене дуже цікавий випадок, так, якщо замінували, там ніби інформація, що спецслужби сказали, що цей дзвінок був з Німеччини. От, і, але ж депутатів чомусь, ну, якби не вивели, тільки журналістів. Не шкода вас, я ж кажу. А ну, якби я в коментарі в Фейсбуці написав, типу, значить, не шкода. Ну, не шкода, то не шкода. А давайте ми повернемося до ефективності. Але, знаєте, я тільки скажу, щоб у нас не було таке, як в цьому, всі думки ж матеріалізуються, і в тій казці про Вовка, про хлопчика і Вовка, коли кричав «Вовк, Вовк, Вовк», і коли, ага, відповідно, таке, щоб не повторилось. Але от дивіться, от як дивно виходить, що до нас, до студії, приходять депутати від різних політичних сил, і всі вони кажуть, от я готовий, але от бачите, от вони не хочуть. Скажіть мені, будь ласка, в нас виходить, що парламент зараз, він не має 450 депутатів, він має трохи менше, 423, правильно, наскільки я розумію? Так. Але виходить, що через бездіяльність коаліції
чи навіть не бездіяльність, добре, ви все-таки щось голосуєте, через от якусь таку пасивність коаліції, у нас пасивний весь парламент, оті люди, які не входять до коаліції, ті люди, які бачать інший шлях розвитку України, вони мають хоча б якісь повноваження, щоб реалізовувати свої ініціативи? В принципі, дуже мізерні. В цілому, от я як депутат позафракційний, так, у нас є депутатська група Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і ми ініціюємо багато законів, але дуже мала частина їх розглядається і в стінах сесійної зали. І це дуже важливі законопроекти, і ми неодноразово наголошували на них. Але якщо нема політичної волі, то їх ніхто не поставить в порядок денний, і розглядати ніхто не буде. Ну, от ви повинні розуміти. Щодо коаліції, так, ну, там є дві ключові фракції – БПП і Народного фронту. В принципі, вони грають основну скрипку. Є менші там союзники, на новий випадку, ще «Самопоміч» і «Батьківщина», які, в принципі, ну, там щось виторговують час від часу, там якісь їхні закони ставлять там в порядок денний. А якщо ти позафракційний депутат, тобі слово можуть не дати сміло і змусити голову Верховної Ради, там, якби, немає. Чи тільки якщо закон розглядається в повному слуханні, так? В повному читанні. А якщо за скороченою процедурою, відповідно, то тільки даються про слово від фракцій. Якщо ти не фракції, ти не маєш. Сьогодні вашому колезі, пану Левченку, давали дуже часто слово. У нас є активний депутат, один з найактивніших. Я про це хотіла запитати. Ви коли говорили, що от ми створюємо багато законів, але за них не хочуть голосувати. Можете навести приклад? Тому що сьогодні от ті поправки, ініційовані Юрієм Левченком, так? Віктор Галасюк, він аргументовано, відповідав, чому їх не можна вносити. От дивіться, перший момент. На рахунок ми говоримо за слово закон про обговорення в першому читанні, і в другому читанні – це коли ти вносиш поправку. Якщо законопроект голосується в другому читанні і розглядає ці поправки, тоді твою поправку можуть ставити на голосування, ти можеш вимагати підтвердження, тоді можеш отримати слово. Тобто таким механізмом десь Юрко намагається користуватися. Тобто він вже цю систему так добре використовує. Але в першому читанні зовсім інша ситуація. Я хочу сказати на рахунок тих зауважень. Звісно, що Галасюка, якби, є там своя точка зору, в нас є своя. І це якби питання залу. Ставиться поправка на голосування, не набирає голосів, ну, значить, зал не підтримує. Але це не змінює нашої позиції партійної. Тобто ми говоримо про те, що якщо говорити в цілому в комплексі за законопроект, який ми пропонуємо, то я вам можу назвати. У нас більше сотні законів. Ні, ви один назвіть. Наприклад, закон про ліквідацію офшорних зон, розірвання угоди з Кіпром і іншими офшорними зонами, і повернути ті вивезені кошти з України назад в Україну. Механізм тоді? Механізм, законопроект, до речі, перший зареєстрований, 0001 його, він номер, самий перший в парламенті, бо ми тільки прийняли присягу, цей законопроект вже у нас був підготовлений, і ми зразу побігли його зареєструвати, тобто першим. І ми його постійно вимагали на всіх обговоженнях, нарадах, давайте його розглянемо. І його повно ігнорував. А мільярди вивозили з України, так і вивозять. Я ж вас прошу, законопроект, який пропонує механізм, з розірванням угод питань немає, повернення тих коштів, от який? А там дуже просто, в нас прописано, тобто дається компанія, яка вивезла кошти з України, їдеться термін добровільно, впродовж 3 місяців заплатити податок, половини вивезеної суми. Якщо вона цього не робить, її, значить, активи, майно, нерухомість, все переходить у власність держави, тобто конфісковується. Тобто це називається уникання сплати податків. Тому, але нас парламент не хоче за такі речі голосувати. Більше того, я хочу сказати, за останніх півроку вони проголосували ще 2 офшорні зони, такі як там Мальта і, по-моєму, Ірландія, по-моєму, ще країни, яких вони ввели зону від усунення зони подвійного оподаткування, уникнення зони подвійного оподаткування. То, відповідно, в таких умовах вони просто створюють додаткові шляхи, черговий раз вивозити кошти спокійно, сміло з України і не сплачувати тут податки. Тому, кажу, це є законопроект. Чи законопроект про націоналізацію стратегічних підприємств, чи законопроект про боротьбу з приватними монополіями, чи законопроект, наприклад, той же самий, який я пропонував, який реально дав би наповнення до бюджету більше 10 мільярдів гривень у рік. Це повернути контроль держави над лотереями, які сьогодні віддали 3 іноземним монополістським компаніям. До речі,
які зареєстровані в Росії, в Москві, які заробляють мільярди, які витікають з України, і нічого, дірка лишається, як то кажуть, в бюджеті. І ми ці речі говорили. Я до Яресько з цим питанням підходив, до Яценюка, але вони не хочуть з тим боротися, бо вони мають від того долю, і їм так комфортно. За те, що нема за що в бюджеті і пенсіонера пенсії платити, вони придумали їх оподатковувати. Ну, це такі методи вони хочуть робити. А якщо щось конкретно, то вони відмовляються. Давайте слухати глядачів. Ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий день. У мене два питання. Перший. Я дуже часто смотрю сесію і смотриш, і отак, ну, м'яко говоря, диву здаєшся, смотреть противно. В країні йде війна, нищета зашкалює, люди вже голодають, здравоохранення уничтожено. А парламент рассматривает какие-то совершенно непонятные законы, которые, мягко говоря, к сегодняшнему дню не имеют никакого отношения. Это первое. Второе. Не пора ли уже парламенту наконец-то жестко контролировать правительство, потому что оно вытворяет такое, что дальше уже некуда. Дякую, почули. Дякую, слушне запитання. На жаль, я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день парламент перетворили, знаєте, на такий орган, який не управляє нашою державою, як би мав бути, а підконтрольний повністю декільком особам. Тобто у нас є там 5 людей в країні, які мають відсоток акцій в парламенті. Хтось має 20 голосів, хтось 40, хтось 100, хтось іншу кількість. Можливо, було питання в тому, що ви дозволили себе перетворити. І перепрошую, ну ми ні. А я говорю за тих, які мають своїх господарів, які їм кажуть, як вони себе мають вести. Відповідно, їх ніхто нічого не питає. Яценюк приходить на парламент, так, яким тут говорити? Про що тут, кому тут доповідати? Тут всі сидять як барани, і що хоче, то він розкаже. Він зневажає депутатів, парламентів, взагалі весь народ. Ну, про що ми говоримо? І більше він розуміє, що його ніхто не поміняє. В нього є господар, там Байден, припустимо, який він приїде і скаже, що от тримайте далі Арсенія Петровича, бо це дуже розумний керівник. Народ вже не знає, як кінці з кістнями звести, не знає, за що хліба купити немає. А він розказує, який успішний і реформатор великий Яценюк. І питається, а де його реформи? Хтось їх бачив взагалі, ту реформу, хоча б одну? Ну, порозказують. Реформа в міліції. Взяли сепаратистів, вдягнули форму нову і назвали це реформою. І тих самих Паскала попризначали керівниками нової поліції, який підпадає під люстрацію. Ну, взагалі. Тобто ми ще бачимо повністю відсутність якихось реформ. І саме основне, що парламент реально упустив себе, що сьогодні депутати не управляють ситуацією. Тобто їм розказує Яценюк, інший там президент має фракцію свою, сказав їм там, голосуйте так, і все. Всі голови опустили і голосують, тиснуть кнопки, розумієте, ніхто ж. І кажуть, ну, нас заставили. Тобто депутати не є одноосібні господарі, які вирішують на свою думку, на думку виборців, і на неї, якби, розраховують, і так себе ведуть в парламенті. А просто показали свій безневільний статус. І тому, в принципі, існування цього парламенту не має сенсу. Ми рік пробули, люди розчарувалися, парламент не виконав практично нічого з коаліційної угоди, там 5%, так? Лише те, що обіцяли. І, в принципі, тримати його далі не має сенсу. Ну, я вважаю, що, дійсно, нам потрібно відправляти уряд відставку терміново, притягати до відповідальності за корупцію Яценюка, розпускати цей парламент, йти на дочасні вибори і, звісно, перезавантажити систему. Якщо цього не буде, то в нас реально може бути нова Коліївщина, про яку вже всі говорять, і ніяких майданів не буде, ні співів не буде, нічого не буде, просто буде бунт, розумієте? Тому що люди терпіти далі не зможуть. У нас ще запитання. Готові вас слухати? Добрий день вам. Добрый вечер, Катерина, Днепровский район, город Киев. Как раз вы работаете в налоговом комитете, и у меня к вам очень много вопросов. Насчет администрирования НДС. Программа зависает и не работает полностью. Насчет авансового НЕСКО на прибыль тоже людей оббирают. И насчет первой и второй группы налогоплательщиков. У них хотят по новому закону забрать первую и вторую группу, а люди обеспечивают
обеспечивают свою семью и как и хоть как-то работают по Киеву. И еще у меня вопрос насчет субсидий. Дело в том, что половину тех, кто подавал на субсидии в городе Киеве, отказали. Ну неправда, Катерина, ну неправда. Буквально позавчора мала розмову з директором департаменту соціального захисту населення по Києву. Зі 120 тисяч людей, які звернулися за субсидією, та менше сотні відмов. Ну про що ви говорите, пані Катерино? Дякуємо вам. Ну, можливо, у них така статистика, люди мають, особливо, якщо вони не фіксують ці речі, то, можливо, статистика в них одна, а люди вживу зустрічаються зовсім інша статистика. Мені теж багато скарг, люди приходять, мені відмовили, ну, я там якісь депутатські звернення постійно на цю тему пишу, щоб людям видали ту субсидію і так далі. Не може бути двох даних, тут є одні дані, стільки звернулися, стільки отримало, все. Ну, гаразд, давайте, дякую вам за слушне запитання. Пані Катерині, і почнемо, наприклад, з першого по адміністрування ПДВ. Давайте почнемо з цього питання по спрощеній системі. Це перша, друга категорія. Звісно, цьому навіть і в новому законопроекті Южанин, який вже вони пропонували від депутатському, вони дійсно позбавляють і укрупнюють першу і другу категорію, тобто так збільшують, верніше зменшують об'єм тих коштів. Там так, то таким чином, в принципі, це йде як наступ на малий середній бізнес. І лібералізація тут не стосується для малого середнього бізнесу, тут більше стосується все-таки до великого бізнесу. І це є зауваження. До речі, асоціація там підприємців якраз з цього приводу висловлює свої стурбовання, і ми їх, в принципі, підтримуємо і розуміємо. Тепер щодо адміністрування і авансованого оплати ЖУНу, звісно, це ганьба. І я категорично проти таких речей. Не хочу вам сказати взагалі будь-яких авансових платежів, в тому числі на енергоносії, які зараз вимагають з наших підприємств. Тобто електроенергії, газ, все, і заводу платити наперед. Це теж забирає кошти обігові в підприємств, і це звужує їхню діяльність, і заборгує, і так далі. Щодо адміністрування ПДВ, це велика проблема. У мене взагалі окреме питання ставлення до того ПДВ, як найкорупційнішого податку, якого вже давно потрібно було б замінити. І в світі є такі досвіди, і про це всі говорять. Хочу сказати, що дійсно сьогодні повернути цей самий навіть ПДВ, і всі говорять про те, що треба платити відкати. Так? І навіть без відкату тобі ніхто не поверне. Там 30% чи скільки. Тобто нічого не помінялося. Ну, за Азарова платили 15, за Яценюка зараз 30. Тому ще більше платять. Тобто люди, в принципі, розуміють. Плюс повертають там фіктивне ПДВ тим фірмам, які не виробляють, і так далі. Тобто мільярди корупції, яка оця податкова яма, взагалі все в нас є, ті всі конверти, і так далі, залишилося, нічого не помінялося. Тому, в принципі, в податковій реформі, розумієте, нам не поможе косметичний якийсь там ремонт. Тут потрібна глобальна повністю заміна нашої економічної моделі і взагалі якби податкові реформи. Я вважаю, тому потрібно розглядати і альтернативу навіть саме ПДВ. Давайте по субсидіям. Ну правда, я просто маю таку величезну кількість прикладів, коли люди отримували субсидії. Причому люди, які живуть в дуже великих будинках, хороших, і ті, які живуть в маленьких квартирах. От ви кажете, ви навіть робили депутатські звернення. От, ну, наведіть приклад, коли і на якій підставі відмовили в наданні субсидій. Там, де я робив депутатські звернення, то зазвичай людям надавали субсидію, відмовляли по різних причинах. Тобто там неналежно там довідку там надав чи ще щось. Ну це просто... не відмова, це просто це якісь якби, моменти. Я розумію, але ви розумієте, наприклад, відмовляють там, наприклад, по складу сім'ї, та каже, от чоловік не може оформити, тому що в нього вимагають про склад сім'ї, а в нього діти за кордоном. Тобто він там не може. Він каже, беріть, діть посольство, ну, візьміть там довідку, що вони за кордоном і так далі. Відмовляють там, наприклад, по розміру заробітні плати. Тобто то каже, ну перепрошую, що він трошки більше заробляє. Йому відмовили, а сусід заробляє більше, наприклад, так, але неофіційно, тобто не показує, не платить податок, то йому надали субсидію, йому дали там 900 кубів. Він каже, форточки повідкривав квартирки, що вже, каже, в трусах ходять по хаті, бо жарко, нема куди той газ дівати, але він мусить випалювати. Розумієте, тобто, офіційно чи неофіційно говорю... людина отримує зарплату, це вже питання до вас. Це до нас, так, то що я говорю в цілому, до речі, не тільки не до мене, це питання перше до прем'єра і до міністра фінансів Єреського, які заявляють, що наша економіка в тіні.
стіні, і з неї і за 2 роки вони нічого не зробили, щоб її вивезти, а більше того туди загнали. А знаєте що? Я приїжджаю на округ, до мене підходить підприємник, каже: знаєш, Михайло, а от у мене працівник просить, каже, дайте мені довідку про заробітну плату. Не офіційну, яку там даєте, там не ту, що він отримає 4000 гривень, а каже: напишіть мені мінімальну 1300. І він з тою довідкою йде потім в соцбез і каже: у мене мінімальна зарплата, дайте мені субсидію. І отримує субсидію. Питання, що ми ж таким чином заганяємо ще більше економіки в тіні, і фонд заробітної плати зменшується, надходження від нього там в пенсійний фонд, і дірка в бюджеті зростає. Тобто ця сама норма надання субсидій, вона є тупікова, в принципі, для нашої економіки. Це раз. Другий момент. Я хочу сказати, що чому так категорично прем'єр-міністр Арсеній Яценюк проти зменшення ренти на видобуток природного газу? Ми зараз підняли ряд питань, виявляється, не все так просто. І адже ті компанії, де він заявляє, що іноземні компанії, які в них купує газ і так далі, так що нібито реекспорт в нас от з Європи і так далі. Я хочу йому нагадати, що переважно в Європі газ якраз російського походження. І тобто, що, він йде російський газ через Європу, через підставні компанії, за завищеними цінами зараз вимагати звідти від Нафтогазу, від Яценюка, Міністерства енергетики, щодо складових тарифів і цін саме за газ. І виявляється, що є інформація, що ми поза підвищеними цінами купуємо. І тому оця велика рента якраз стоїть для того, щоб компенсовувати оцю збиток, який закладений в ціні. І відповідно, ми видобували 20 мільярдів кубометрів, зараз у нас вже 14 мільярдів, тут майже 30%, ну, так би, зменшилося видобуток власного газу. Це, звісно, удар по економіці України. Це повна... А ми 20 мільярдів коли видобували? 20 мільярдів ми видобували в 2013 році. Коли був Крим у нас? Крим, а в відсутності Криму у нас 1,5 мільярда ми в Чорноморському басейні втратили. Тобто ми говоримо про те, що давайте, в нас 25% цього року падіння видобутку природнього газу. Чому? Та тому, що таку ренту вони не витягують. Просто на ті самі іноземні компанії, вони їдуть за кордон. Їм вигідно. Українські компанії йдуть працювати за кордон, тому що їм не вигідно вкладати гроші в нові газові родовища. Давайте ми ще послухаємо глядачів. Вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. По Україні перед виборами і під час виборів прокотилась хвиля арештів націоналістів. Питання, чому владою, яка начебто декларує декомунізацію, переслідуються націоналісти? І друге питання цікаве. Якщо ваші законопроекти не розглядаються більшістю, але розумієте, кого вона представляє олігархів-мародерів у Верховній Раді, то чому ви там і хоч і формально, але є співучасниками злочину проти України. Ви не оскаржували результати попередніх парламентських виборів. Ви знаєте, що вони були сфальсифіковані. Ви сьогодні не об'єднуєтесь з іншими опозиційними і чесними людьми в Верховній Раді, а їх там 50 чи 60, за різними даними. От, поясніть світло, будь ласка. Дякую. Дякую за питання. На рахунок, почнемо з останнього, давайте, на рахунок об'єднання. Та чому не об'єднується? В форматі якому об'єднується? У нас є співпраця, ми спільно подаємо її законопроекти, і буває, і неодноразово трибуну блокували, і так далі, але ви знаєте, все ж таки, якби, в форматі об'єднання, це трошки ширше і досить вже таке делікатна справа, делікатне питання. Я думаю, що ми, до речі, це питання теж не виключне обговорення, можливо, в майбутньому створимо якусь групу, яка буде складатися якраз от з таких депутатів позафракційних, які не влаштовує сьогодні курси політика уряду і коаліції в цілому, можливо, таку опозиційну групу ми і створимо в парламенті. Це не виключення. Тепер щодо оспорення результатів виборів. Ми, звісно, що оспорювали, але я вам хочу сказати, що, наприклад, де у нас найбільше була проблема, це була з Луганськом і з Донецьком. В тих областях, де ми маємо найменший контроль на дільницях, відбулося якраз вкидання голосів і збільшення була штучна явка для того, щоб завалити Свободу, щоб Свобода не потрапила в парламент, щоб ми не мали там фракції. Це щодо виборів. А щодо останніх після виборів арешту. Ну, звісно, чому арештовують Свободу? Ви ж повинні розуміти, що ця влада, вона є олігархічна. Їм від вивіски над адміністрації президента в кабінеті там чи в уряді там те, що поміняли прізвище, це нічого не говорить. Але модель правління України
країною і нашою державою не змінилося. Все те саме, що було, ще навіть гіршими розмахами. Тобто людей почали більше обдирати, навантаження переклали на простий народ. І ми ж були б у Раді, так маючи фракцію, звісно, такі речі їм не дозволили, тому ми все зробили, щоб Свобода туди не потрапила, як фракція. Але незважаючи на те, що наші чоловік, це те, що нам вдається багато чого зробити. Ви кажете, чому? Та я там був, наприклад, навіть хочу сказати, за цей період все рівно там ряд законопроєктів, там більше 10 законопроєктів моїх ухвалено, як депутат, який ініціював в парламенті, чи там, наприклад, пенсії щодо втрати годувальника героїв Небесної Сотні, чи там визнання вояків Української повстанської армії, чи щодо там прозорості тендерних закупівель, чи там піднімаємо питання там захисту селян щодо там ціни на молоко, і, наприклад, чи там розірвання угоди з Російською Федерацією, там через щодо транзиту російських військ через територію України. Це якби моя ініціатива, але вона прийшла в парламенті. Тобто я ж кажу, що багато не проходить, але дещо проходить. І ви кажете, вийти мені звідти, ну тоді перепрошую, тоді навіть націоналісти, які мають там 6 депутатів в парламенті, вони втратять навіть свого представника в тому органі, який може вийти до трибуни і хоч їхню позицію висловити. Тим паче, я обирався по мажоритарному округу, і люди теж на мене розраховують, які за мене голосували на Тернопільщині, що я все ж таки відстоюю там їхні інтереси і захищаю там своїх виборців. Тому я думаю, що цей парламент довго не проіснує, але ми там потрібні лише навіть для того, щоб хоча б час від часу виступити з позицією нашої політичної сили і виказати ту думку, що думають наші виборці, наші прихильники і взагалі український народ щодо дій влади. І перепрошую, якщо ми звідти нам підемо, це ми тільки їм полегшимо роботу. Тобто, а так хоча б ми час від часу їм даємо спротив в їхніх там антиукраїнських діях. У нас ще є запитання. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Я по поводу дострокових парламентських виборів. Я вважаю, що, не знаю, як прокоментують моє мнення депутат, но я считаю, что это невозможно и недоцельно рубить, пока не сделана у нас реформа политическая, в смысле для того, чтобы были политические партии. Потому что опять те же самые на политической арене, смысла нет никакого заниматься этой ситуацией. Переформатирование этого уряда можно решить и в том складе Рады, которая есть. Мы вас почули. Вот... Говорить, договорите. У меня еще такой еще вопрос. Шла речь недавно о том, чтобы сократить количество депутатов в Верховном Совете. Говорилось там о 200, там до 300, 200. Ну, я считаю, что надо сделать это радикально, надо это сделать до 100 человек, чтобы каждый депутат помнил о той небесной сотне. Вот. И приходил в Раду и занимался именно народным хозяйством, народной экономикой, вообще экономикой для потребительского рынка, для того, чтобы потребители в стране были, а не бизнес-проекты. Спасибо большое. Дякую за запитання. Ну, хочу сказати, давайте з останнього. Тобто ми ще в 2007 році, коли презентували проект Конституції від Свободи, то в нас там була норма прописана скорочення парламенту до 300 депутатів. Але це зміни в Конституції, і це нам не під силу. Щоб таку внести поправку, треба 150 голосів не менше. Або це подає президент. На жаль, у нас поки що цієї підтримки немає, але ми, якщо б така норма була запропонована, ми, звісно, підтримаємо, будемо голосувати. Тепер щодо формування політичних партій. Я з вами повністю згідний. На жаль, в нас не сформована політична культура, і більше все ж таки в нас не партії, а політпроекти одноразові до виборів. Ну, я вам так наведу приклад. Із виборів в 2010 році місцеві органи влади і в 2015 році з тих партій, які брали участь в 2010 році, то тільки дві політичні сили взяли участь і в 2015 році. Це Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке я представляю, і «Батьківщина». Ну, на той час вона БЮД була, блок Юлії Тимошенко, зараз вже «Батьківщина». А все, всі інші – це новостворені проекти, тобто які створені разово під вибори, які у себе вичерпують, там, скомпроментувавши, і далі розчиняються в інших політичних
законопроекти. Був, наприклад, там фронт змін, зараз Народний фронт на ці вибори взагалі не пішов. Перед тим була там наша Україна, УНП, там ми можемо згадувати там Народна партія і інші, так, партія регіонів і так далі. Зараз це вже інші партії, які постворювали там наш край відродження, так, вже не був БПП, тепер Солідарність. Кожен раз під кожні вибори міняють тільки вивіски. Тобто, в принципі, ті самі люди, та сама колода засмальцована, якою перетасовують. Але тільки бренди змінюють, щоб черговий раз дурити. Чому? Щоб не нести відповідальність за свої дії попередніх скликань. Сказати, це не ми, це вже от, це ми вже нові, ми абсолютно нові політики, ми до того відношення ніякого не маємо. І так кожен раз людей обдурюють. Тому, звісно, що ми за такий закон, щоб люди все ж таки несли відповідальність, і політичні партії, в принципі, правильно це, щоб відірвати партії від олігархів, заборонити, в першу чергу, політичну рекламу. Якщо це буде зроблено, тоді партії будуть змагатися ідеологіями своїми, програмами, виконання їх тих програм перед виборцями, дотримання слова, своїми кандидатами, а не, перепрошую, грошима, мішками, які рекламою своєю зомбують зранку до ночі виборців і там їх банально купують. А тому, звісно, я з вами згідний, потрібно це робити. Але при цьому ви не голосували за закон про державне фінансування партії? Ми не голосували, тому що не були враховані наші поправки. В першому читанні ми голосували. В другому читанні ми не голосували, бо не були враховані наші поправки. Тому що все ж таки ми вважаємо, що те, що вони зробили в кінці, виправили штучно, навіть порушуючи відсоток, там, і відсоток і так далі, вони просто усувають можливість новим політичним партіям заходити і розвиватися, і отримувати державне фінансування. А тільки лише тримають для тих проєктів, вже, які там створені, які мають понад більше 5%. Дивіться, а з такою ж метою був ухвалений і новий закон про місцеві вибори. Так. І він зіграв на руку Свободі. Свобода має в Київраді, наприклад, 14 представників і лише кілька, якщо не помиляюся, 2 чи 3 виграли округи. Дивіться, справді цей законопроект, він зменшує, знаєте, узурпацію влади. Він її розбалансовує. Тобто, незважаючи, партія скільки набирає голосів, вона все одно має своє представництво. Правильно, якщо при старому законі, то, наприклад, в Тернопільській міській раді із 42 округів ми виграли 38. Тобто, ви розумієте, тобто практично тотальна була б там Свобода. Але, так, мабуть, і було. В попередній раді було 30, так, депутатів із 60, бо 30 округів було, то практично теж плюс по списку, і там 20 наших округів було виграли. Але тепер ми, в нас якби є там більша фракція, 13 депутатів, так, але є інші зайшли, і тут є баланс сил. І так само це і добре тобто для нас. Тобто десь не зіграло на руку, а десь... Але зато рівномірно. Наприклад, колись ми були, наприклад, в 10-му році там в 8 обласних радах представлені, зараз ми вже там в 15 обласних радах представлені. Для нас це ці вибори показали, ми якби в принципі рівномірне десь представництво нашої сили у всіх регіонах практично України. І тому я вважаю, що все ж таки цей закон, який ми ухвалили, верніше парламент ухвалив в другому читанні, він все ж таки вніс свої позитивні корективи і дає можливість формуватися дійсно там новий політичний еліт. І в першу чергу партія не втручалася формувати списків. Багато пройшли людей, яких, ну, довдали округи, але в них ніхто не розраховував, що вони виграють, а вони повигравали. Тобто, це говорить про те, що там дійсно, можливо, десь одне суб'єктивне бачення в керівництва, а люди по-іншому оцінюють. Тому, в принципі, так, закон не ідеальний, але багато позитиву вніс. Тому я все ж таки, я з вами згідний, що можна в парламенті поміняти уряд, навіть в сьогоднішньому раді, але ви ж бачите заяви Яценюка, як він шантажує. Якщо мене відправлять відставку, то ми вийдемо з коаліції, будуть перевибори, і все, от будуть перевибори, це країні кінець. Перепрошую, бо країна воює. Так ми попередні вибори в парламенті теж під час війни проводили, все нормально. І війна була, і президентські вибори проводили, і війна була, вибори проводили до місцевих органів влади. Тому не треба нас дурити і брехати, що от вибори парламенту, це буде кінець для країни. Та нічого подібного. Перезавантаження, оновлення, багато проєктів, наприклад, нульовий Яценюк, який має рейтинг 0, його фракції 80 депутатів не буде вже в парламенті. Буде інше представництво. Дякую. І це буде належна оцінка людей за їхні дії. Дякую. Для нашої країни все, що відбувається зараз, це лише початок. І початок чогось обов'язково правильно. Хорошого. Дякую. В нас в гостях був Михайло Головко, народний депутат від Свободи, член комітету з питань податкової та митної політики. За кілька хвилин ми продовжимо. Будемо говорити на не менш важливі теми. Долучайтесь. Дякую.